Мішула. Мішула у 3 секунди на Ковальова, а той отримує блок. Брюс пішов прохід і там... Супернику Ковальов. На Близнюка, і там дабл-блок-шот. Грицак та Мальчевський постаралися. Причому на старті другої чверті. Рагімов, його прохід. Оце так поява. Нюк не влучає. Відзахищалися чисто запорізці. Тітов мчить. Важкий прохід. Морозов допомагає з підбиранням. Рагімов. Рагімов ще два. Рагімов. Останні секунди. Пішов Рагімов в прохід. Тичної команди. Але ще достатньо ігрового часу. І запорізці обов'язково поборються. Перехоплення виконує Кефі. Брюс Мессі довго був із м'ячем. І після Майкл Джейкобсон, Сергій Павлов. Крутовус. Менше 10 секунд на Цак, який пропускав попередні два матчі перехоплення у Запорізькій. Рагімов, Соколенку, Тітову 21. Перехоплення. Павлов. Скільки є сил, скільки є наснаги, борються. Гравці Запоріжжя, перехоплення, Форчун. А другий гравець ліги за перехопленнями Джош Форчун. Морозов від скла. Запоріжці. Грицак отримує. Перевага в комплектації свого складу Київбаскета. Прогавили Романа Морозова. На атаку. Грицак. Сталося так, що Київбаскет підібрав цього гравця. Джош Форчун. Ну давай, Форчун. Форчун! Форчун!